Київ поплив, скаржаться жителі і гості столиці. Через танення снігу на вулицях утворюються величезні калюжі. Деякі з них користувачі соцмереж називають морями, дають їм назви. Вистачає роботи і бійцям ДСНС на Київщині. Там подекуди затоплює цілі будинки, рятувальники викачують воду з підвалів. Ольга Мельник розповість більше про наслідки весняних потопів. За даними компанії Kantar TNS в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. До України не поспішаючи приходить не календарна, а справжня весна. Тала вода додає чимало клопіт українцям. Рятувальники Київської області долучаються до допомоги по відкачуванню води. Так, ввечері у Києво-Святошинському районі у селі Білогородка талий сніг ледь не затопив будинок. На місці було направлено наших працівників, за допомогою мотопомп було відкачено талу воду, скажімо так, і врятовано від затоплення підвальне приміщення та прилегла територія багатоповерхового житлового будинку. Добралася вода і до Ірпеню. Колишній сніг перетворив вузькі вулиці міста на Венецію. В цьому випадку не обійшлося без допомоги бійців ДСНС. Для того, щоб поновити рух транспорту, працівники наші відкачали воду на проїжджій частині на вулиці Садовій. Справжнє море розкинулося у Києві. Користувачі соцмереж навіть дали йому назву «Воскресенське море», адже утворилося воно між будинками на одноіменній вулиці Воскресенській. Прокладывая дорогу, здесь забыли установить линевку. В результате на оживленной дороге в парк Перемога Киев после каждого дождя есть непроходимая лужа глубиной полметра, а весной на ней любят останавливаться утки. На Закарпатті на автодорогу зійшов силовий потік та камені заввишки з людину. В результаті на цій ділянці деякий час транспорту було складно проїхати, люди не постраждали.